Наразі в Харківській області склалась непроста політична ситуація. Голову обладміністрації Айну Тимчук звільнили, а містом керує виконуючий обов'язки. Ситуацію у місті та області прокоментував політичний експерт Олексій Голобуцький. Суцільні падіння рейтингів області по соціально-економічним показникам та опубліковані результати журналістського розслідування щодо бізнесу родини Тимчук в окупованому Криму. Некомпетентність та невідповідність посаді. За 8 місяців роботи до губернаторки Айни Тимчук ще багато претензій. Але що саме стало причиною її звільнення, поки важко сказати. Ситуація дуже погана. Тобто, м'яко кажучи, ситуація з призначенням цього губернатора, вона не покращилась в Харкові. Плюс скандали, які репутаційні державному чиновнику на такому рівні, в прикордонній зоні, пробачати такі ситуації, як ситуація з майном в Криму, це занадто. Втім, політолог впевнений, що призначення подібних чиновників – це ознака недалекоглядної кадрової політики діючої центральної влади. Важко сказати, який принцип кадрової політики сповідує наш президент і взагалі наша влада. Хоча, звичайно, що зашкварів у губернаторші було достатньо за весь цей короткий, в принципі, час, скільки там, 8 місяців. Кожне кадрове призначення – це до певної міри відповідальність, звичайно, тих, хто призначає. І логічно, що все ж таки це не перший місяць був президентства Зеленського, це пройшло вже достатньо часу для того, щоб можна було розібратися, підібрати кадровий резерв. Тобі ж, знову ж таки, є з чим зрівнювати. Да? Якщо зрівнювати попередницю, світличну, ну це зовсім інше, так би мовити. І позитивний імідж до певної міри, і нема таких факапів за нею. Ситуацію з відставкою Тимчук ускладнює ще й вибори міського голови Харкова, що відбудуться 31 жовтня. Логічне питання у харків'ян повинно може скластися, та я думаю, що не складеться. Якщо центральна влада не може призначити нормального губернатора, голову державної адміністрації, давайте вже офіційно казати, то можливий кандидат від них, яким є Терехов, да, не зовсім відповідає всім тим, скажімо там, ознакам, які повинен мати все ж таки мер такого важливого, великого міста, як Харків. Відсутність кандидата від провладної політичної сили – найголовніша проблема влади, вважає Голобуцький. Ну, ситуація складна. Ситуація складна тим, що реально з таким кандидатом, який ще неофіційно підтримується, який межує десь між відвертим сепаратизмом і абсолютно невідповідальністю в своїй посаді, ну сам просто відповідає. Тобто він намагається зробити себе калькою Кернес, але це не виходить. А от з кандидатом проукраїнських так виникають проблеми. Партія влади не хоче ставити, бо це серйозна робота, це треба розкручувати, і треба щось робити, їм простіше підігнати під себе Терехова, який невідомо що. Політолог впевнений, без адмінресурсу нині виконуючи обов'язки міського голови на виборах не матиме шансів. Марія Меншова, Вечірні новини. І вже зараз до нашого ефіру приєднується політична експертка Олена Бугло. Пані Олено, вітаю вас, добрий вечір. Доброго вечора. Пані Олено, наразі в області склалася достатньо складна політична ситуація. Як ви, як політичний експерт, можете її прокоментувати? Ну, власне кажучи, такого ще ми ніколи не спостерігали, щоб в якійсь області України водночас було таке, можна сказати, безвладдя. Наразі в нас була звільнена голова обласної державної адміністрації, в нас дуже складна ситуація з керівництвом обласної ради, в нас немає фактично міського голови, є лише виконуючі обов'язки міського голови. Дійсно, ми все ближче з вами приходимо до виборів Харківського міського голови, і ситуація все більше і більше ускладнюється. Ну, зазвичай, ви знаєте, що безвладдя призводить до руїни та розбрату. Нічого доброго з цього бути не може. Коли немає голови, таким чином не працюють решта органів в організмі. Так само і в державному організмі, коли голова не керує, коли голови взагалі немає, звісно, і ситуація не керована таким чином.
Пані Олено, а що стосовно губернатора? На вашу думку, якими рисами має володіти наступний губернатор? І чи є, на ваш погляд, серед претендентів, яких обговорюють зараз у СМІ, кандидати з такими якостями? Ну, наразі з кандидатами в нас вже давно якась така проблема. З кандидатами на багато державних посад, в тому числі на посаду харківського голови Харківської обласної державної адміністрації. Зазвичай говорили, що в Харкові ніколи не може бути так званого парашутіста. Це може бути лише людина, яка народилася, працювала в Харкові і добре відома Харкову та харків'янам, яка, власне, відчуває Харківську область, яка, знаєте, як в нас була така одна політикиня, яка говорила, що вона навіть не знає назви всіх населених пунктів та районів минулих Харківської області, це неважливо було для неї. Тому, по-перше, за все, це було, повинна бути людина, яка відчуває своїм серцем Харківську область, знає всі наші проблеми і всі наші негаразди, і знає, з чого почати, що робити. Не лише якісь такі загальні гасла, яким наш минулий голова приходив з якимись такими гаслами, Олексій Кучер, він то також щось таке знав, якісь у нього була стратегія, яка, власне, ним не була реалізована. Що то Айни Тимчук, яка була щойно звільнена, взагалі ми не знали, чи є в неї стратегія і таке інше. Окрім того, що людина має знати Харків та Харківську область, звісно, в цієї людини, це може бути чоловік або жінка, ми знаємо такі позитивні приклади, коли жінка керувала, Юлія Світлична, Харківською областю, були досить позитивні і відгуки, і результати ми мали. Ця людина має мати команду, яка буде з нею працювати. Голова обласної державної адміністрації, або навіть харківський міський голова, любий керівник, який приходить, він має мати з собою команду, яка реалізовувати його стратегію, його бачення, як має працювати Харківська область. У нас наразі скупилося багато проблем, це і заборгованість по заробітній платі, і медичні проблеми, і таке інше. Тому має бути команда і має бути стратегія. Пані Олено, дякую вам за роз'яснення, за коментарі. Гарного вам вечора. Тримаємо зв'язок. До побачення. Нашим глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нашою студією була політична експертка Олена Бугло.